Вашингтон обіцяє небачені санкції проти Росії у випадку військового вторгнення в Україну. Про це заявила віце-президентка США Камала Гарріс. Запевнила, Штати будуть охороняти суверенітет і територіальну цілісність України. Гарріс не уточнила, чи зачеплять майбутні санкції особисто Путіна. Пояснила, поки роз'яснюють очільникові Кремля всі можливі варіанти. Єврокомісія також підготувала нові санкції на випадок подальшої агресії Росії проти України. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн уточнила, наслідки будуть масштабні.